У стрію під колесами автомобіля постраждала неповнолітня. Водій газу на пішохідному переході наїхав на 15-річну дівчинку. Її госпіталізували з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, забою потиличної ділянки голови та лівого стегна. Наразі правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Максимальне покарання, яке загрожує водієві, до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами.